Королівська гра «Слотокінг» почалась. Російські вже причорноморські міста були атаковані дронами із повітря, ударними дронами камікадзе, і доволі успішно ці атаки відбулися. Йде мова про Новоросійськ і про Туапсе. Новоросійськ – це другий за важливістю для росіян порт у Чорному морі. От вони окупували Севастополь, його як базу Чорноморського флоту використовують, а Новоросійськ – це друга така важлива база Чорноморського флоту, і там в районі порту знову ж таки прилетіло. Ми бачимо, як горять резервуари із паливом, із якимись горючими речовинами. Ну і якраз було атаковано саме такі резервуари, саме такі сховища пального в районі Новоросійського порту. Про це і місцеві мешканці повідомляли і доволі колоритно коментували цю ситуацію на камеру. Ми зараз обов'язково почуємо ці коментарі від місцевих мешканців. Ну, але, власне, відомо, що Новоросійськ атакували дуже і дуже масштабно. Здається, навіть не менше, ніж Севастополь, оскільки місцеві мешканці до ранку нарахували вже близько 30 або навіть понад 30 різноманітних вибухів. Отже, о 6 ранку, як повідомляють російські телеграм-канали, ВЧК ОГПУ та інші місцеві мешканці загалом нарахували 33 безпілотники в небі і понад 35 вибухів. Це така отже зведена інформація. Кількість цих безпілотників впродовж ночі до світанку постійно зростала. Крім того, місцеві мешканці так само стверджували, що вони бачили, як ракета влучила у порт і там виникла пожежа. Чи це у страху такі великі очі і розгулялась фантазія у мешканців Новоросійська? Чи дійсно якась ракета та й долетіла до Новоросійського порту? Поки що питання відкрите. Основним ударним засобом цієї нічної атаки, очевидно, залишалися все ж таки дрони, безпілотники. Однак ракети можуть долітати до Новоросійська, наприклад, українського виробництва, ну і такі так звані пострадянські ракети, наприклад, якщо С-200 дійсно модифікувати, переробити для ударів по наземних цілях, то по дальності ця ракета дістане Новоросійськ загалом. Ну, але, в принципі, відстань доволі солідна, велика, і навряд чи йде мова про крилаті ракети західного виробництва, які були застосовані для атаки по Новоросійську, оскільки досі діє, ну, така заборона, фактично, чи прохання настирливе від наших західних партнерів не використовувати зброю їхнього виробництва для ударів по об'єктах на території Росії безпосередньо. Отож, мова йде про дійсно масовий наліт безпілотників, дронів на Новоросійськ, і десятки вибухів, які там пролунали. Місцевий теж губернатор, представник місцевої влади або ж представник московського злочинного режиму офіційно підтвердив, що атака відбулася, правда, назвав її безуспішною. Так само повідомив про збиття 10 БПЛА над Новоросійськом. Ну, але кадри із порту, вони говорять самі за себе. Атака була успішною. Все ж таки влучання по порту, по резервуарах відбулися, і то неодноразово. Отже, також місцеві мешканці повідомляли, що порт вночі був знеструмлений, а також перекритий рух вулицею Магістральною. Адміністрація Новоросійська взагалі навіть заборонила мешканцям міста виходити з дому на світанку після цієї нічної ранкової атаки, ну, аби люди не побачили зайвого, не назнімали, очевидно, ще якихось свідчень і наслідків цих нічних атак, намагаються контролювати витоки інформації. От місцеві чиновники, зокрема заступник голови міста Ємінськов, повідомив людям, що вони мають сидіти вдома буквально. Ну і крім того, до місцевих школярів, їхнім батькам повідомили, батькам школярів, про те, що не потрібно йти до школи сьогодні, зовсім як у Севастополі. Там скасували навчання, в Новоросійську так само його скасували. Отже, можемо подивитися і послухати із коментарями мешканців Новоросійська, власне, як ця атака відбувалася, які враження і коментарі виникали в очевидців цього удару. Порт подорвали! Порт взорвали наш! Наш порт взорвали! Прямо у меня порт взорвали! Порт подорвали, і, власне, ми чуємо дійсно емоції на грані, фактично, у місцевих мешканців, які близько від порту мешкають, і все це бачили на свої очі, як прилітали безпілотники по порту Новоросійська. Отже, про наслідки цих ударів, я впевнений, ми сьогодні ще почуємо із наших джерел від спеціальних служб в Україні. Ну, ймовірно, припускаємо, що це робота саме наших спеціальних служб. Ми не будемо говорити, яких
саме, але чекаємо на коментарі, на деталі, в які самі об'єкти цілили, яких результатів вдалося досягнути в ході таких атак. І, власне, якщо ми говоримо про Чорноморський регіон і про узбережжя Росії, то Новоросійськ не єдине місто, де українські дрони навідалися цієї ночі і цього ранку. І так, якщо ви думаєте, що на цьому все, то насправді далеко ще не все. І цієї ночі дійсно було дуже гучно на території Російської Федерації. І от, наприклад, що стосується Криму, нагадаю, це було понад 51 безпілотник збитий нібито. Але по факту ми бачили з вами, як він був збитий. Але окрім того, ще також було 44 безпілотники на території Краснодарського краю, 6 на території Білгородської області, 1 на території Курської області. І також навіть знищені нібито деякі безекіпажні катери. Але от що ж насправді відбувалося, наприклад, в Краснодарському краї, де каже Мінвбивства офіційно, що там було знищено 4 безпілотники. Зараз ми подивимося з вами далі, тому що от в соцмережі мають дещо інші дані стосовно того, як ці безпілотники були збиті. От ми бачимо, з вами летить безпілотник, і оцей якраз безпілотник атакував нафтопереробний завод в Туапсе Краснодарського краю Росії. І ось він летить і успішно приземляється. І як бачимо, він ні разу не збитий, а от виникла пожежа, і от воно почало дуже красиво горіти. Кажуть, що пожежу потім на нафтопереробному заводі після падіння уламків і цього безпілотника нібито локалізовано. Але повідомили також от в оперштабі цього Краснодарського краю, що немає постраждалих, і от безпілотники були збиті. Але знову ж таки, ми з вами дуже чітко на відео цьому бачимо, що безпілотник збитий не був, або ж принаймні він впав, чи його уламки на ось цей нафтопереробний завод, і от пожежа виникла таки доволі серйозна. За попередніми даними, саме на території цього краю було збито близько 4 безпілотників, але по факту вже наслідки ми з вами бачимо на фотографіях, і бачимо, що все ж таки щось та й долетіло, і пожежа виникла. Тобто якісь, можливо, резервуари чи ще щось загорілося. І от станом на цей ранок пожежу нібито локалізовано, але по факту безпілотник таки добрався до місця свого призначення. Ну і окрім того, також було доволі таки гучно у Білгородській області. Нагадаю, там, каже Мінвбивства, що було збито 6 безпілотників над Білгородською області цієї ночі, але знову ж таки одразу в кількох населених пунктах за повідомленнями у соцмережах кажуть, що падали ці дрони камікадзе, і один з безпілотників нібито влучив в автозаправну станцію. Губернатор Білгородської області про це говорив. Кажуть, що атакували безпілотники автозаправну станцію поряд із селом Бессонівка, і от була безсонна ніч, бачите, у селі Бессонівка. І от внаслідок вибуху, кажуть, до речі, не кажуть, через що стався вибух, можливо, впали уламки, знову ж таки, можливо, щось інше. Але внаслідок вибуху сталося займання одного з резервуарів. І от пожежники також станом на цей ранок дуже активно ліквідовують цей вогонь, але тим не менш, знову ж таки, маємо повідомлення від Мінвбивства про те, що все збито, все під контролем, нічого не трапилося, але губернатори і от соцмережі кажуть геть про інше. І один з тих безпілотників, який летів таки на Білгородську область, влучив в автозаправну станцію поряд з селом, нагадаю, Бессонівка. І от зараз там триває пожежа, працюють рятувальники, постраждалих немає, але постраждав один із резервуарів, відповідно, горить там також точно дуже яскраво. Вже є уточнення від Сінтерів про те, що в Новоросійську в межах порту, на території порту, влучання відбулися якраз по резервуарах теж нафтопродуктів, мазутні резервуари, не знаю, можливо, пальне так само, яке звідти експортували, або ж везли Чорним морем у Крим, а звідти вже, відповідно, постачалося це пальне російській окупаційній армії. Отже, такі удари мають, звичайно, сенс, і це частина такого системного підходу українських військ до знищення логістики, інфраструктури ворожої. Ми бачимо, що і фактично по автозаправних станціях, по відповідних так само сховищах пального і в Білгородській області дрони летіли. Про інші регіони Росії ми поки що не знаємо, в які саме об'єкти цілили українські дрони, але бачимо, що дійсно ця атака була надзвичайно масштабною, і навіть ті офіційно визнані Росією понад 100 дронів, які нібито вони там десь збили, але як збивали, ми бачили щойно по кадрах з Туапсе, по кадрах з Новоросійська, приблизно це
саме і в Севастополі, очевидно, відбувалося. Тобто всюди були влучання, і то десятки цих влучань, навіть якщо частину дронів Росія зуміла якось знешкодити, то та частина дронів, яка призначалася для основних ударів, вона, очевидно, долетіла до своїх цілей. По якраз НПЗ у Туапсе можемо сказати, що навіть на цих кадрах видно, що дрони влучають в установки з переробки нафти, тобто виводять із ладу цей нафтопереробний завод. І загалом по цьому НПЗ у Туапсе не вперше ударів завдають українські спецпідрозділи, українські операції успішні у цьому районі, по цьому об'єкту. Однак вперше ми бачимо аж такі якісні кадри цієї атаки, за що дякуємо мешканцям Туапсе. Вони теж вчора, не вчора, а сьогодні зранку дуже сумлінно фіксували цю атаку. Бачимо з багатьох ракурсів, фактично ця атака зафіксована, і навіть моменти влучань у нас є для вічності збережені фактично на відео, тому дуже приємно ці кадри спостерігати. Красиве небо, красивий пейзаж, гори, знову ж таки, на узбережжі Чорного моря, ну і полум'я, яке все цьому додає особливого, скажімо так, ефекту, особливих вражень. Тобто кілька влучань по цьому НПЗ відбулося, і віримо, що вдалося його вивести суттєво, на суттєвий термін із ладу і припинити там виробництво нафтопродуктів, переробку нафтопродуктів у Росії. Будемо чекати вже коментарів із українського боку стосовно цих атак.